Лесю українка, котру спим з пером. Геть ти думи ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так уже любов осінні, проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірких, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая міцна, може квіти зійдуть і настане, що для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясновладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.